Сьогодні творчість українців – це відлуння подій в країні. Теми віршів та пісень стають серйознішими, фарби малюнків – насиченішими. Почути поезію з присмаком війни мали можливість тернополяни, які побували на зустрічі із заступником командира добровольчого батальйону ОУН. З фронтовою поезією знайомились і наші журналісти. Життя як творчість, творчість як життя. З таким кредом Бориса Гуменюка важко не погодитись. І найкращий тому доказ – його збірка віршів з війни, написана під свист ворожої артилерії в селищі Піски, де Борис тримає лінію оборони у складі добровольчого батальйону ОУН. На рідну Тернопільщину приїхав зі своїми побратимами прочитати вірші, побачитися з друзями та розповісти про війну. А війна для Бориса Гуменюка розпочалася 22 червня. Розповідає, що й тоді почав писати. Писати знову після 20-річної перерви. На зустрічі зачитує кілька своїх творів. Не треба ніде карбувати наших імен. Просто пам'ятайте, на цьому полі, у цій землі лежать українські солдати. Рядки відчайдушні, бо служба надто небезпечна. Піски сьогодні називають стратегічним об'єктом, бо далі лише Авдіївка і Маріуполь. Батальйон уунівців ще й досі нелегалізований. Добровольці не претендують на соціальні гарантії та державну допомогу. Якби не допомога волонтерів і не допомога ваша, простих наших українців, ми б там довго не встояли. А врешті-решт, я думаю, що і наша армія теж би довго не встояла. Я досі переконаний, твердо переконаний, що Дебальцеве було здане, цілеспрямовано здане. І очевидно, що війська звідти відійшли, здане через те, що там не було добровольців. Таку зустріч, звісно ж, не могли оминути питання війни, крихкого миру, довіри до влади та генералітету. Ми вважаємо, що це перемир'я за наш рахунок. Ми вважаємо, не можна зараз говорити про мир, коли ворог на нашій землі. У нас немає іншого виходу, як воювати. Саме ми, українська сторона, повинна зараз бути ініціатором конфлікту, саме військового конфлікту, з тим, щоб вибити ворога з нашої землі. Те, що відбувається зараз, мир за будь-яку ціну добровольці називають поразкою. Це найбільша проблема, коли народ не довіряє своїй владі, а солдати не довіряють своїм генералам. Більше надії вселяє жінка, дружина одного з військових. Серед своїх її називають Катрусею. Вона не втомлюється дякувати волонтерам та й усім українцям. Захоплюється відвагою чоловіків, які захищають країну на передовій, і запрошує приєднуватись до їхніх лав. Ми там за дітей. За ненароджених дітей, за народжених дітей. Власне, наша родина там стоїть за дітей, як за своїх, так і за ваших. Тому ми іще раз просимо підтримки і закликаємо вас всіх звертатися до нас, ставати в наші ряди і продовжувати нашу справу, бо перемога тільки за нами. На зустрічі панувала дружня атмосфера. Бійці розповідали про свій побут, пригадували кумедні історії, жартували, вселяли надію та дивували оптимізмом. У той час, коли цивільні люди заклопотані та знервовані, ці солдати з передової усім своїм виглядом, кожним словом і жестом демонстрували, що життя триває і Україна є. І кожна мить життя в Україні безцінна.